12 бійців Нацгвардії, які вижили в аварії на трасі під Артемівськом, привезли до Києва. Тепер їх лікуватимуть в столичних шпиталях. 7 у госпіталі МВС, решту 5 у військовому шпиталі Міноборони. Як хлопці почуваються нині і що розповідають про те ДТП, розкаже Віталій Бакуменко. Це Олексій, водій КАМАЗа, який рухався одразу за автобусом із військовими. Той момент пам'ятає погано. Каже, зробив усе, що зміг, аби врятувати товаришів. Я просто звернув з тої траєкторії, щоб не подушити людей до кінця. І таким макаром я зацепив, скажімо, того самого КРАЗа боковим ударом і зійшов з дороги. Олексій в аварії отримав травми ніг та перелом стегна. Важкими свої ушкодження не вважає і мріє швидше повернутися на передову. Легкий спух. Це легкі травми? Ну, я вважаю, так. Я повернусь, звичайно. Ми ж не зламимий народ. Перевідати товариша прийшли друзі. З Олександром познайомилися ще на Майдані. Після аварії йому сказали, що в Олексія зламаний хребет. Інформація не підтвердилася і відлягло від серця. А зараз ще краще, коли я бачу, як він розмовляє, що він тисне руку, що він може рухатися і реагує на лоскіт п'яток. Це вже добре. Це він викарабкає. Це ми йому допоможемо. Цей боєць один із тих, хто їхав в автобусі «Богдан». Згадує, аварію проспав. Поспав десь 40 хвилин, напевно, от тоді сталася ця аварія. Прийшов так, от адекватно пам'ятаю, вже коли ми заходили до лікарні Артемівської, то мені допомагали зайти туди. Заснув, так, проснувся гіпс. Бійцям у шпиталі допомагають волонтери. Тут працює постійний пункт прийому допомоги. Ми спочатку достали їм одяг, там, якщо потрібні якісь ліки, ми теж це достали і достаємо. І в палату до них пішли наші дівчата, і ми все, що потрібно, ми всім забезпечимо їх. Вони тільки прибули, нам треба дізнатися, хто любить йогурт, хто любить там банани, хто чого любить. Це ми день, два-три будемо вже знати. Допомагають солдатам, як можуть, і діти. Хол травматології завішаний яскравими малюнками з побажаннями одужати й перемогти. Віталій Бакуменко, Андрій Скорик, Перший національний.